Останнім часом почали надходити повідомлення про те, що хтось провалився під кригу. Наприклад, той страшний інцидент, який стався під Києвом. Лід проломився під 4 дітьми. Врятувати вдалося не всіх. Тож 18 січня у Смілі на центральному пляжі річки Тясмин відбулися навчання особового складу 12-ї ДПРЧ спільно з комунальною водолазно-рятувальною службою Черкаської обласної ради. Мета – бути готовими надати допомогу людині, яка провалилася під кригу, та відпрацювати злагоджені дії пожежно-рятувальних підрозділів під час порятунку постраждалих на водоймах у зимовий період. Рятувальники та водолази перевірили навички рятування людей на водоймах за допомогою спеціальних засобів, а саме рятувального круга та сан, підручних засобів та рятувального жилета для потерпілого і рятувальника мотузки Олександрова. Рятування постраждалого за допомогою конця Олександрова. Дуже треба обережно, бо буває, попадає в голову і людина отримує травму. Постраждалий вилазить і починає відкатуватися в сторону від майли. І на карачках потім пішов в сторону берега в ритмі блюза. Також професіонали пояснили, що робити у тому разі, якщо людина провалилася під лід і поруч немає рятувальників. Якщо ви самі провалились і нема кому надати допомогу, навалиться на бровку льда груддю і так само відкатуємося в сторону на більш безпечне місто і не вставая на четвереньках ползком уходимо від цього міста, де ви провалилися. Підбиваючи підсумки тренувань, учасники відзначили, що були відпрацьовані усі необхідні навички, аби оперативно рятувати потерпілих на водоймах. Але рятувальники попереджають про відповідальність кожної людини за власне життя. Вода помилок не пробачає. Підсумовує 22-й рік. Смілянською пошуково-рятувальною групою було піднято 9 постраждалих, к сожалению. Цей год пройшов, поки йде без происшествий. Ну, дуже небезпечний лід. І обращаюсь до рибалок, до тих, хто віддихає на березі Тясмина, дуже віднестись серйозно, бо лід дуже поганий. Завтра у нас хрещення, не планується нічого проводити, і тому просьба підтримувати порядок, бо зараз такий стан в країні.